Прогноз погоди на суботу 25 березня. Схід сонця – 5 година 42 хвилини. Захід – 18 година 13 хвилин. Місяць у рибах – 27 місячна доба. За народним календарем 25 березня вшановується пам'ять преподобного Феофана, сповідника Сигреанського, і Григорія – папи Римського. У народі цей день називають Феофан «проломи наст», тому що до цього дня активно сходить сніговий покрив. Ґрунт повністю відтаює. З цього дня вже можна сіяти редис. У давнину помітили, якщо 25 березня туман, то буде великий врожай льону і конопель. Стихійних явищ в цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -7,2 – в Миколаєві був зафіксований у 2013 році, а найвищий – +17,8 – у 1991 році. А ось якою буде погода 25 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 25 березня 2017 року у Миколаєві та області, незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері погода буде похмурою. Вночі при хмарному небі є ймовірність слабкого дощу. Вдень хмари розійдуться. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 40%. В Миколаєві нічна температура +7 градусів, а в день +12 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується від 4 до 7 градусів тепла, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +10, +11 градусів. Це був прогноз погоди.